Слава Україні! З нагоди Дня вшанування українців, учасників бойових дій на території інших держав, запрошується київський міський голова Віталій Кличко! Шановні друзі, ми зібрали, щоб подякувати в першу чергу живим та вшанувати пам'ять тих, хто поліг на афганській землі, в інших країнах світу, виконуючи військовий миротворчий обов'язок. Через війну в Афганістані, яка тривала більше 10 років, пройшли 160 тисяч українців і 12,5 тисяч киян. Але на цій війні загинуло 3 тисячі наших співгромадян, і в тому числі 126 киян. Навіть ніхто не мог уявити, що настане час, коли через 25 років Афгану в мирну Україну прийде російський агресор. Ви, афганці, та вже ваші діти, прийшли зі зброєю в руках захищати свою землю, відстоювати територіальну цілісність нашої держави на сході України. Пішли біля 400 афганців. Двоє з них загинули. Ми не можемо забувати ваш внесок в громадське життя нашого міста. Під час революції ми стояли пліч у пліч і на Майдані, і боролись з режимом Януковича, захищаючи мирний протест на Майдані. Ми всі пам'ятаємо, добре пам'ятаємо афганські сотні і їх благородну справу. Вже під час війни на Сході ви першими пішли як добровольці захищати нашу державу та передали свій досвід молодим хлопцям. Сьогодні столична влада робить все, щоб бійці, які повернулись до столиці, могли інтегруватись після війни в цивільне життя. Вони та члени родин отримують соціальну допомогу, ветерани АТО користуються безкоштовним проїздом у міському транспорті, отримують пільги на житлово-комунальні послуги, компенсуючи витрати на стаціонарне лікування, забезпечують курсами психологічної реабілітації, надається також безоплатне протезування. Також на наступні 3 роки ми плануємо виділити 50 мільйонів гривень для будівництва житлових будинків для учасників АТО по прогулку моторному в нашому місті. В рамках програми «Турбота» на цей рік ми запланували 1 мільйон 230 тисяч гривень на виділення матеріальної допомоги на сплату житлово-комунальних послуг для 100 сімей загиблих киян-афганців. Ще більше 12 тисяч гривень на одну родину, і це буде перша така виплата за останні роки. Я хочу ще раз подякувати кожному з вас за вашу громадську позицію, побажати щиро здоров'я, наснаги, успіху, і дякую кожному з вас за те, що ви є справжні патріоти нашої країни. Дякую. Балдіна Олексія Євгеновича, члена громадської організації «Київська міська спілка ветеранів Афганістану». Ніколаєву Олімпію Івановичу, члену «Київської міської спілки ветеранів Афганістану». Члену спілки ветеранів Афганістану Шевченківського району міста Києва «Місія».